з одної сторони добре, а з другої погано. Погано, що дешево. Ну, є таке поняття, ліпше із такого учинити щось і мати у городі гарну архітектурну споруду і доповнительні робочі міста. Позитивно. Позитивно? Як ви вважаєте, що це для міста принесе? Ну, так, видно, якісь дивіденди принесе. Буде хазяїн, ремонт зробиться. Та нам все одно. А чому? Так. Як ви думаєте, буде краще для міста? Так буде, якщо його оброблять. Хай продаю, є що потрібно. Обурююся лише безладом у державі. А в нірмах продали, приватизували, то справа така. Позитивно. А чому? Тому що прикрасить наше місто. Думаю, що новий власник зробить все можливе для того, щоб він виглядав в стилі наших нових будівель центрів. Добре би, якби реконструкцію зробили, бо вже вигляд зовні так не дуже. Треба би його підремонтувати вже роки. Я колись починала працювати з універмага, дуже був хороший. 75-го року починала працювати. Гарний вигляд був. І всередині дуже гарно було, багато відділів. Дуже хорошо виглядав. Тепло було, звісно, а тепер не дуже тепло чую.